Трасу МРФ Лозова Павлоград, яка з'єднує Харків із сусідньою Дніпропетровською областю, відновили майже наполовину. Що далі, знають наші кореспонденти. Дорога МРФ Лозова Павлоград. Місцеві жителі згадують, весною тут неможливо було проїхати. Та словами не описати просто. Це сплошні бугри. Та не дорога. Направлення було, дороги не було. Щойно зійшов сніг, на дороги вийшла техніка. До сьогодні відновили вже половину шляху, що веде з Харкова до Лозової. Ми зараз знаходимося на ділянці, де виконуються роботи, де вже влаштована основа покриття товщиною 20 см з додаванням цементу, а також іде проходить влаштування вирівнюючого шару з асфальтобетону товщиною 10 см. Зараз у нас завдання до кінця вересня місяця повністю відновити покриття в одному шарі, яке буде достатньо для експлуатації протягом року. До того ж, біля Лозової почали будувати нову об'їзну дорогу. Вона конче необхідна, щоб пустити вантажівки в об'їзд міста. Бо щодоби тут проїздять 3 000 транзитних авто. Місцевим жителям нова траса скоротить шлях до Павлограда і Харкова. А ще тут планують встановити ваговий комплекс для контролю. На даний час виконані роботи зняття шару ґрунту та майже закінчуються роботи з відсипки глиняного полотна. На наступному тижні підрядник розпочне роботи з відсипки піску та основи щебеню. На даний час роботи виконані на 35%. Очільниця регіону приїхала разом із правоохоронцями. В їх присутності Юлія Світлична нагадала дорожникам, треба контролювати і якість робіт, і те, куди йдуть державні гроші. Щоб усі ходили з відкритими очима. Так, так. А не намагалися щось закатати в асфальт для того, щоб ніхто не побачив. Так. І з повною відповідальністю до кожної копійки бюджетних коштів, щоб вона була використана за призначенням. І я прошу також силовиків звернути увагу на те, щоб цільове використання було дотримано. Не заважати будівництво дороги, а використати всі можливості, щоб усе фінансування було за призначенням. Я на цьому наголошую. Я сподіваюся, що всі мене почули. Дорога МРФ Лозова Павлоград стане вже четвертою магістраллю, яку капітально відремонтують на Харківщині. Крім того, цьогоріч в області приведуть до ладу ще 100 доріг державного та місцевого значення. Світлана Шикера, подробиці, телеканал Інтер, Харківська область.